Добрый вечер. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны и человечества темы и встречаемся с наиболее интересными собеседниками, которым всегда есть что рассказать. Вот. Сегодня у нас в гостях Семен Кабакаев, человек с оккупированной территории, из Луганска, блогер, общественный деятель, координатор общественной организации «Стоп террор» и безопасность взаимодействия в Украине. Салям алейкум. Привіт і зі святом. Тому що сьогодні День захисника і всіх дотичних хочу теж привітати. И вот в связи с праздником сегодня, с Днем защитника Украины, который отмечает вся страна, включая всех наших патриотов на оккупированной территории, я бы хотел начать эту программу с немножко неожиданной вещи. Я хочу показать одно поздравление с этим праздником, которое прозвучало сегодня из уст военного атташе Соединенных Штатов в Украине, сотрудника посольства американского в Украине, госпожи Британи Стюарт. Она обратилась к украинцам в связи с нашим праздником. Давайте послушаем ее, она по-украински все это сделала, и продолжим разговор. Коли заступник державного секретаря США Біген і державний секретар США Помпео приїздили до України, вони відвідували меморіали загиблим солдатам. Чому? Тому що саме солдати, пожертвувавши собою, допомогли захистити демократію, суверенітет і територіальну цілісність України за охладу на російську агресію. У День захисника України і кожного дня ми вшановуємо відважних українців, які віддали своє життя, щоб захистити свою Україну. І ми шануємо українців, чоловіків та жінок, які продовжують самовіддано докладати зусиль для захисту євроатлантичного курсу України, а також її кордонів в умовах безперервної російської агресії. Ми вітаємо захисників України, дякуємо їм за самопожертву і за те, що наважуються на ризик кожного дня. Сполучені Штати є і будуть вашим непохитним партнером. Классно. Це супер взагалі, я всю промову сидів, посміхався, я не бачив, по-перше, я буду відвертим. А по-друге, ти знаєш, що мене тішить, що до 2014 року такі привітання на 23 число нам робили в Російській Федерації. 23 лютого. Так, ну на 23 февраля. А тепер на 14 жовтня ми маємо підтримку наших міжнародних партнерів, Сполучених Штатів, от ми побачили, як аташе. Ну для мене це супер взагалі. Тобто це означає, що той вектор розвитку, який ми обрали, він і надалі підтримується в Україні, незважаючи на зміну влади. І це супер, це правильно, це стратегічно. І мені здається, треба робити все, щоб якомога швидше вступити в ЄС і в НАТО. Еще знаешь, что мне понравилось? Что госпожа Британи говорила, назвала вещи своими именами. Россию агрессором, да? И так далее. То есть вот у нас тут какие-то люди то так, то это говорят, да? А американцы все понимают. И, то есть это дает понять, что даже независимо от выборов в Соединенных Штатах, все равно курс Америки, понимание того, что Россия тут, в общем-то, воюет не только против Украины, да, но и вообще нарушает весь международный порядок, он не изменится, конечно. И это хорошо, что американцы, ну, я думаю, наконец на любом уровне поняли, что это за люди такие. И про что эта война. Это, собственно, Семен у нас в гостях, потому что я хочу с ним говорить про войну. Организация «Стоп террор», которую Семен основал, возглавляет, она занимается как раз мониторингом военных преступлений, военных действий, армий, спецслужб, незаконной полиции на территории оккупированного Крыма и оккупированной части Донбасса. Об этом мы и будем говорить. И у нас есть телефон в студии. Если вы хотите задать вопросы какие-то по Донбассу, по Крыму, по военно-террористической деятельности русских там, то это как раз тот человек, к которому вы можете за этим обратиться. Телефон видите, Вайбер, можно звонить хоть с Антарктиды. Но перед тем, как начать уже основную часть нашей программы, я уверен, что Семен ко мне присоединится. Я хочу поздравить всех защитников Украины от имени телеканала АТР, от себя, от наших гостей,
поздравить всех моих друзей-фронтовиков, героев Украины, орденоносцев, просто ветеранов войны с Россией. Если называть вещи своими именами, никакой не АТО. С этим праздником. И почтить память тех, кто сейчас не с нами. И сегодня ужасное было событие, конечно. Скончался ветеран войны с Россией Микола Микитенко, который поджег себя в центре Киева. Это совершенно дикое событие. И он умер как раз, он был в больнице, умер как раз в этот день. В память его и в память всех погибших на фронте и умерших от ран. И я предлагаю немножко помолчать и продолжим. Ну вот, война продолжается, все плохое от нас никуда не девается, оккупация продолжается. И поэтому у меня к Семену такой вопрос. Ну, во-первых, я не нашел практически твоей биографии, хотя я знаю, чем ты занимаешься, но, видимо, какой-то тайный агент. Биографии твоей в интернете нет. Расскажи нашим зрителям, кто ты, откуда и почему и чем ти зараз займаєшся, і почему це важливо для України. Я відразу дам відповідь, чому не знайшов біографії. Я в Фейсбуці зареєструвався, це був кінець 2015 року. Тобто та сторінка в Фейсбуці, там ті підписники, які в мене є, вони не з'явились на Майдані. Тобто я не почав активно писати там під час Революції Гідності або коли війна почалась. Тому що весь цей час я намагався вести таку підпільну діяльність. Я навіть коли в Луганську знаходився, коли ми співпрацювали з нашими підрозділами, з Айдаром, там, з іншими, зі Службою безпеки, я ж таємно сидів, і щоб ніхто нічого не знав, щоб сліда ніякого не було, ні в інтернеті, нічого, ніде публічно не було. Коли я вже приїхав в Київ, у мене таке саме було питання. Чи треба виходити в публічну площину і щось робити? Тому що була сторінка стоп-терору, наприклад, в Твіттері, в Фейсбуці, був сайт, на якому... Ну, ти ніде не фігурував. Мене не було. І ми радились з колегами з СБУ і з ССО, тому що військові не опікувалися такими питаннями. Їм треба було дати координати, вони насипали туди артилерію, всі були задоволені. Тоді такий час був, тоді можна було так працювати. І ми сиділи, радились, чи треба мене виводити в публічну площину, чи зможу я повпливати на який процес, чи мені краще вдягти погони і піти, там, наприклад, там, в СБУ або в ССО і далі вести цю діяльність, яка почалась у проєкті «Стоп-терор». А діяльність була дуже проста. Так як я почав в Луганську співпрацювати, коли я там знаходився з нашими підрозділами, то я вже дізнався, як приїхав в Київ. Виявляється, таких людей купа була. І під кінець 2014 року у мене на контакті тільки Донецьк-Луганськ було більше 800 людей, не враховуючи Крим. Це тільки от там, де були... Ті, які там остались? Ті, які були там, які передавали інформацію і сприяли Збройним силам, і були активними учасниками процесу. І я до останнього вагався, і фактично це 1,5 року, а після зими 14-го, це ще рік до 15-го року, я думав, чи треба мені, чи не треба. Ну і потім все-таки ми зробили перший звіт публічний з доказами російської агресії, і я створив собі сторінку в Фейсбуці, думаю, ну ладно, вже всі сказали мені, ну дивись, от від тебе, якщо ти будеш публічною особою і зможеш контактувати особисто, наприклад, з представниками посольств, їздити в інші країни і переконувати наших партнерів, що це... Тому що ти пам'ятаєш тоді... Ну, никто же войну войной не называл, да. Что-то там у вас, там кто-то там взбунтувався, да. І це тривало майже 3-4 роки. Це теж треба відверто казати, тому що наші міжнародні партнери, ну так кулуарно вони казали, та-та-та, ми розуміємо, що це Росія, але публічна риторика, вона отак от на межі завжди коливалась. Мене, наприклад, дуже дратувало завжди, що там використовують термін, там, що сепаратісти розв'язали війну. Не казали напряму, от наші міжнародні партнери не казали, що це виключно військова агресія. І тепер, дивлячись привітання, в якому вже офіційно кажуть про російську агресію, тобто ти розумієш, я вважаю, що політика, яка була минулі 5 років, на всіх рівнях, да, виконавча влада, законодавча, президент, громадська позиція таких людей, як я, які з Заходу показували
ці матеріали по російській агресії, які їздили туди, переконували, журналісти, твої колеги, які показували це, висвітлювали. Ти знаєш, от результат того, що офіційна позиція Сполучених Штатів, що у нас іде війна, російська агресія, ми підтримуємо Україну. І мені здається, якщо за 5 років ми досягли цього результату, що речі називаються своїми іменами і нас вважають стратегічним партнером, це є велике досягнення насправді. Велике досягнення. Але от моя діяльність почалась от саме от з такого маленького, так, і ну, я не знаю, добре, чи це ні, чи можливо раніше це треба було, знаєш, зробити публічно. Якось вивести... А ти в подполье там сидел какое-то время? Ну так, ну було, да, там півроку десь це орієнтовно. От. Я не можу сказати правильно, от воно так склалось. Да что ты оправдываешься? Если есть что показать в работе, о чем мы будем говорить, в чем проблема? Уже, тем более, ты публичным человеком стал. Вот, и работа важная, действительно. Я просто помню, ну, все забыли уже тот период, когда посольство Федеративной Республики Германии в Украине по просьбе своего министерства в Берлине дважды посылало, как мне рассказывали, делегацию в освобожденный город, как, господи, вылетел, Славянск, да, проверять, искать на заборе распятого мальчика. Это западный, главный западный европейский партнер. Они все-таки смотрели русское телевидение. Думаю, ну как же, ну по телевизору ж правду говорят, как вот в деревне где-нибудь в российской сидят, да, также и немцы смотрели. Сейчас вроде как глаза открылись, вроде как что-то кто-то начал понимать. Но вот про это определение сепаратистов я тебе расскажу. Я был в Париже по приглашению французского посольства. Ну, может, они пожалели, что нас позвали тогда, это 17-й год уже. И мы зашли в агентство «Франс Пресс», а там у них инфографика, ну, типа разные конфликты мира, вот как мы их объясняем, да, это карта, да, там вот оккупированный Крым, да, я говорю, что Донбасс? Они показывают, и дословно это звучит так. Значит, территория контролируется сепаратистами, которые симпатизируют Российской Федерации. То есть вот эти чуваки на русских танках, с бурятами, это 17-й год вообще, да, со всеми этими вот все атрибутами войны, со всеми обстрелами, гаубицами, там, котлами, русскими десантниками и так далее. Это, оказывается, у нас сепаратисты, даже не поддерживаемые России, симпатизируют. То есть они захватили твою родину и такие сидят и симпатизируют России. Да? Ну, вот как ты на самом деле, как ты это определяешь, что там произошло и происходит вот в самых откровенных фактических понятиях? От ти знаєш, те, що ти розповідаєш, це ж виключно російський наратив. Тобто, ну, французи ж його використовують спокійно. Ну, вони використовують кальку Російської Федерації, яку їм нав'язали. Тобто, давай так, є приклад дуже цікавий, можна в інтернеті знайти, кому цікаво. За рахунок аналітичної програми, коли збили MH17, через там півроку-рік випустили розслідування, як російські боти коментували в Твіттері збиття MH17. Це можна відкрито знайти. З відкритого, це дуже цікаве дослідження. З закритих джерел я знаю, ну, точніше, от як, я почав займатися допомогою Збройним силам. Потім я зрозумів, що головна ж мета Російської Федерації була не захопити фізично просто частину, так, а захопити більше. А потім питання в мене в голові, а як вони збиралися це робити? Я переходжу і розумію, що робилось це гуманітарною складовою. Тобто, так, коли вони підкупали політиків, ставили своїх людей, знищували мову, культуру, історію, і потім вже на підготовлений ґрунт вони заходили. От мені на це все треба було півроку, щоб я розібрався з їх доктринами, з їх інформаційними меседжами, щоб я зрозумів, як працюють їх інформаційні ці кампанії, які вони лупашать. І от те, що ти кажеш, яка у них карта висить, це от один з. Тобто вони роблять умовно, 10 меседжів різних. Наприклад, меседж перший – це незалежні республіки. Угу. Таргетується аудиторія людей в усьому світі. І от цієї аудиторії через засоби масової інформації. Russia Today, и французские есть версии, немецкая есть версия, английская, арабская, да, какая хочешь. Так. Да. Ну, тобто засоби донесення інформації є різні. Та? Ну, зараз світ такий, є Фейсбук, є Контакт, там купа цих соціальних Слушай, мереж. я маленькую ремарку. У них еще есть порядка 1000 сайтов, принадлежащих государству Российской Федерации, которые на разных языках мира про брендом «Спутник» и разные другие, да, заполняют весь интернет.
Россия пошла не путем закрыть интернет, как в Северной Корее. Отнюдь нет. Не-не, у них экспансия. У них да. экспансия. Да. И когда ты на русском языке или даже на любом другом Да. забиваешь, допустим, про войну в Украине, Так. тебе вылезает первые там из 100 ссылок, ну, условно говоря, 90, вылезает российская версия. Извини, продолжай. Це 100% правильно, але це інструментарій зараз розповів. А я про меседжі. Да? От вони роблять ці 10 меседжів. Перший там це сепаратісти, другий. Ну, наприклад, такі, як от ти кажеш, да? Це симпатизуючі. Третій там це отколовшиеся там. І от таких Ну, от как такая різних Каталония, типа, да, такая вот. От різних меседжів на різні аудиторії зробили купу. Я поки це зрозумів, ну от мені, щоб зрозуміти, як пройшла гуманітарна агресія, а це я виключно думаю, що це гуманітарна агресія. От мені рік знадобився. І після року я почав розуміти, що ну, боротись треба на всіх рівнях. Так? І тоді я почав розуміти, як повинна працювати державна машина в Україні. Для мене, ну, я не займався цим ніколи. Я, знаєш, Хто професія? Я будівельник взагалі по професії. Так, це так цікаво, знаєш, це новий світ для мене був. Спочатку вивчити нашу законодавчу базу. Нашу. Як ми можемо реагувати на ці виклики? Потім зрозуміти, яка загроза є. Ну, ми є інженер. Ти розумієш, інженеру за будь-якому інженеру, який би він не був, йому набагато легше, він це сегментує, мабуть, ну, от воно десь Я сам програміст, продовжай, я розумію, о чому говориш. І я от поки розклав це все, знаєш, в корзинки це все, є наша корзинка, є російська. І я зрозумів, що оця експансія, яка Росія робить на всю територію світу, да, от як ти кажеш, за рахунок цих інструментів, вона звільнює свідомість і ставить наратив російський не тільки в Україні, а й в усьому світі. І нам доводиться в світі доводити, що ти не дурак, що ти не ідіот. Да, оправдываться. У нас война. То есть жертва войны оправдывается перед толпой наблюдателей, что я жертва, я не агрессор, я не виноват. Это, у нас, Семен, звонок в студию, без очереди, я поднимаю руку и говорю: здравствуйте, вы в эфире, говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос Семену Кабакаеву. Вас не слышно, громче говорите. Алло. Да. Алло. Говорите, да. Можно спрашивать? Да, говорите, кто вы и откуда, а потом вопрос, пожалуйста. Хорошо. Меня зовут Саша. Я из Украины. И хотела спросить у Семена, помогают ли ему в его деятельности жители Донецкой области? Татары, понятно, что помогают, но помогают ли обычные люди? Да, звичайно. Так. Хороший вопрос, спасибо вам большое, Саш. Вот расскажи, как работает. Вот у нас бытует такое мнение, я продолжу, наверное, мысль Александра, что типа Донецкий это вот, ну, такая, опять же, нарратив такой, сепарня, да? Ужасное слово вообще нельзя употреблять, потому что сепаратизм это вообще другое, да? Это коллаборационизм там в лучшем случае, да, называется, а так предательство. Но действительно, вот вы работаете с источниками в оккупированном Донбассе. Ты сказал 800 контактов. Це станом у мене на 14 Ну, рік. сейчас меньше, Зараз наверное, менше, да? так. Но все равно, вот без того, чтобы их могли обнаружить и раскрыть, как это работает, прям подробно расскажи, вот это, и с кем помогают, и как помогают. Как ваша сетка работает, не сдавая криївки, да? Я зрозумів. Да. Допомагаю. Нет, так не пойдет. А так это в Твіттері будеш писати. Ну, дивись, давай я так скажу. Ми коли збирали активно... Зараз, по-перше, треба віддати належне, що за 5 років наша розвідка почала добре працювати, так? Але коли ми зробили тоді свій проєкт, цей «Стоп-терор», у нас була категоризація, ну вона і є. Ми збирали інформацію по таким напрямкам: рух техніки, база супротивника, вогнєва позиція, кількісний склад, потім там заміновані території, ну і інші там. Основні категорії, по яким ми збирали інформацію, це були ці. Потім, звичайно, ми категорію по кількісному складу ми перевели в інший напрямок, ми почали розширювати нашу базу, додавати з відкритих джерел, з закритих джерел, робити анкету на кожну людину, там, чи це вона з боку України зрадила державу і пішла воювати проти нас, чи це з Росії, наприклад, чи це з іншої країни, тому що у нас є
пам'ятаєш, це справа з Лусварги. Да, наш Да, это бразильский Так. фанат русского мира. Пришибленный. Ну, у нас таких було близько 150. Иностранцев. Дальних, в смысле, вот этих вот дальников. Це да. Європа, це США. Скажи мне, это це правда, інші что там країни. действительно сербов много было? Вот какой Сербів у нас Сколько? було 20. Це у из нас 150? Так. Остальные вот из дальнего зарубежья, условно говоря, и не кроме России, скажем так. Молдова були, Молдова, я ага. пам'ятаю, навіть Служба безпеки відпрацьовувала. Казахстан там були. даже, Так, Ну, скорее всего, не казахи, а этнические россияне. которые, да? Ну, казахи. Тоже были, да? Казахи, Да, саме хорошо, да. казахи. Именно граждане Казахстана. Так, Азербайджан був, Чечня. Ну, Чечня це понятно. Росія. Ну, да, ну, чуть-чуть особенный случай. Але ми да. категоризували Ну, тому що понятно. по-іншому, да? Тому що ми розуміємо, Кадирова, що да. Грузія, там декілька людей всього було. Ну, я вже на пам'ять мені важко казати, тут багато інформації, але майже з кожної країни було. Були навіть зі Сполучених Штатів. Понятно, что ты с ними интервью не брал, но какая идеология или деньги? Що їх приводило Навіть туди? не питай. Цього я тобі не можу сказати, тому що, ну, по-перше, я не Дмитро Гордон, щоб цікавитись такими речами. А по-друге, на той момент у нас було завдання якомога швидше, що я зазначаю, швидше, збільшити базу СБУ і МВС, щоб вони могли працювати на пропускних пунктах, щоб у них Ну, перше, вони не шастали. подспор'я було таке. А потім я зрозумів, що вже більш-менш ситуація стабілізувалася, ми почали розвертати це для того, щоб надати докази для міжнародних інстанцій і дипломатичним нашим друзям, там Сполучені Штати, Великобританія, Європейський Союз. І це вже інший теж формат, розумієш? Тому задумуватись про їх ідеологію, ще щось. Ну хорошо, мнение цікаво. твое. Какого черта эти люди сюда Я думаю, вони ідіоти. Ну, відверто. То есть это все-таки зараженные русским миром. Мені здається, адекватна, здорова людина, яка ходить на роботу, у якої є родина, або яка займається там бізнесом своїм, а не працює на когось. Ну, вона не може там умовно з іншого кінця світу наслухатись новин і поїхати туди щось робити. Ну, может быть, деньги. Почему нет? Ну, я тобі скажу так, що, Сколько им платили вот этим товарищам? що грошей там будь-кому, окрім російських кадрових військових, багато не платили. Це було від 200 до 300 доларів. То есть это действительно идейные идиоты. Це ідейні. Так. Кадрові російські військові – це зовсім інше питання було. Там у деяких, по початку, 14-15, там четвірний оклад був. Тобто зарплата помножалась на 4, плюс ще якісь відпускні. Ну, тобто, туди ті з кадрових, хто їхав, вони розуміли, за що вони туди їдуть. Там шалені гроші були. Давай разделим. Вот прямо это очень хочется подробно разобрать с человеком, который знает, да? Вот мы берем вообще всех, кто там, грубо говоря, стреляет в украинцев, да, или управляет ими, да? Сейчас мы поговорили про этот маргиналитет всемирный, да, вот этот интернационал идиотов и убийц, да. Теперь мы говорим про, видимо, про верхнюю часть вот этого всего айсберга, про верхушку. Это кадровые русские военные, которые приехали туда по приказу, оставаясь на своих должностях и так далее, и так далее. Вот расскажи про этот сегмент. Количество, качество их, откуда они, почему, чем они там управляли, открыто или закрыто. Пікова цифра у нас була кадрових, яка була зафіксована нами, нашими друзями з СБУ. Це було 18 тисяч кадрових російських військових, але це був повний контингент, це був і обслуговуючий персонал, і це 15-й рік. Це обслуговуючий персонал, логістика, тобто це все. Ну, ми розуміємо, від точки А в Росії до точки Б в Донецьку, в Луганську. От як вони виїхали, заїхали, от пік був близько 18 тисяч, але це, по-перше, 4 танкових батальйони, які знаходились на території 2 областей цих, да. Це купа протиповітряної оборони, яку поставили з Росії, це купа гаубиц, яких привезли, мінометних. Но если учитывать еще небольшую территорию в Донецкой и Луганской области, то это насыщенность армии... Це шалені цифри. Да. І ти ж не забувай, що цим умовно 18 тисячам професійним військовим по контракту приїжджали
на загал тільки контрактники. Там відсоток срочників там Нет, такий это надо мізерний понимать був. структуру российской армии просто, да, что сейчас российская армия, это срочники, это так все. Все вот эти войска спецназначения какие-то, да, боеспособные, скажем, вот такие, их части, они комплектуются. Боездатные, Слушай, там боездатные, да. стоят очереди в военкоматах из людей, которые готовы, там зарплаты же хорошие, ты же говоришь, вот скажи сумму, сколько там получали в долларах, например. Я в доларах не знаю. Це ж ні, послухай, це офіційно. Їм Да, держава зарплата. платила. Да, я тебе це не говорю. долари. Я думаю, там $1000. Ну давай порахуємо. Це виходило у них середній сержантський, це 20-25, помножаємо на 4, це ну, близько 130-150 тисяч рублей. На той час І плюс Да. ще доплати. Ну, тобто, вони могли отримувати там, мовно, 170, 180 Ну, максимально. давайте скажем, ну, 50, что ли, был доллар, да? Ну, вот и считай. То есть это для России заработок, ну, шикарный. Это ты говоришь же не генерала, понятно, не Ні, полковника. це да? середній склад. Так. У нас есть телефонный звонок. Здравствуйте, говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос моему гостю Семену Кабакаеву. Добрий вечір. Мене звати Андрій. Я телефоную з міста Анконе, це Італія. У мене є чітке питання конкретне, от на думку вашого гостя. Чому на сьогоднішній день люди, які ще от з банди Януковича, там, ну і інші такі, да, проросійські люди, вони спокійно собі живуть в Україні і їм ніхто не заважає жити, да? Просто якби це відбувалось в Росії, да, їх вже посадили давно і, ну, ми знаємо, як там з людьми розбираються, які системі не угодні. Таке питання. Дякую. Дякую. Ти не удивляйся, нам все мир люди звонят. Да. По-перше, в Росії не посадили б людей Януковича, тому що Нет, ну он имеет в виду зеркальное, то есть врагов для того а не государства. може бути да. дзеркально, тому що в Україні є демократія, хоч молода і слабка, але демократія, а в Росії авторитарний устрій завжди був, завжди. Не може Росія бути демократичною країною. Не може в Росії Где відбутися про Россию речь? революція. Человек просто человек привел пример, что... Але це діаметрально різні речі. Ти розумієш? Я розумію його посил. Ну, грубо говоря, почему предатели ходят по улицам Украины? Але я не можу дати відповідь. Я думаю, що цю відповідь повинен давати хтось з правоохоронних структур або Тебе же не з ответ Офісу процессуальный Президента. спрашивают, твою экспертную думку, я что-то Ні, така як? У мене немає експертної думки, у мене є громадянська позиція. Да? Моя громадянська позиція заключається в тому, що Єфремов, цей подонок, який в Луганську фактично організував ці перші, наприклад, групи спротиву, на які потім показали російську картинку, так, от, ну, він фактично це все робив. Він вийшов зараз, от прийшов Володимир Зеленський до влади, він вийшов в СІЗО, тому що прийняв суд указ конституційний, що зрадники і терористи тепер не повинні сидіти і чекати строку, а можуть виходити під заставу. Нелі Штепа у нас була Неля Штепа минулі роки, да, так? це мерша Слов'янська. Так, вийшла так само, розумієш? Володимир Струк з Луганська змов, який так само це підпівала Єфремова, на ювілейному там він царьком місцевим був. Він так само сидить зараз на території України, по ньому не відкрита жодної кримінальної справи. І таких випадків купа є. І у мене як громадянина, це викликає обурення, тому що ці люди, які сприяли російській агресії, не сидять. А є люди, про яких він питав. Так? А для мене просто це болюче питання. Там прибічники Януковича. Більшість прибічників Януковича втекла за кордон за ним. Якась частина з них залишилась тут. Я думаю, якщо з процесуальної точки зору на це дивитись, це треба ставити питання правоохоронним структурам. А я можу сказати, що я вважаю, що вони повинні всі сидіти. Но тебе это особенно больно, я сейчас объясню, почему. Вот на себя, как бы, скажу-ка эмпатия. Поставь себя на место другого и пойми. Вот человек покинул Луганск, свою родину, да, и те же люди, которых он там видел предателей, да, они здесь ходят по улицам, жрут устрицы в ресторанах, и как бы они находятся в одной стране, в Украине. Те, которые предавали, и те, которые за нее боролись, они могут спокойно там встретиться на улице, грубо говоря. Ну, є випадок. Декілька років тому тут в
Києві в кафе «Катюша». Где бы еще, да? Мені дали наводку, що знаходиться. Я викладав це в Фейсбук, можна подивитися ролик в інтернеті. Сидить один з людей, який з Болотовим в Луганську починав це все робити. Ну, я йшов на той час, коли мені подзвонили, тоді сказали це, я йшов по Хрещатику на зустріч до Всеволода Філімоненка, який теж з Луганська, як і я, він мені там повинен був одні документи передати. І ми зустрічаємось, і я йому розповідаю. Він каже, у мене ж камера з собою, я ж постійно тягаю. Поїхали прямо зараз. Ми їдемо туди, заходимо. Ну, це давно було, що там тільки не відбулося того часу. Ми заходимо, ми його зняли, в СБУ подзвонили, в МВС подзвонили. Ніхто не реагує. Ніхто взагалі його не збирається затримувати. Ми викладаємо це відео з ним в інтернет, і тоді мені там починають дзвонити з МВС, там заступники Авакова, починають з СБУ заступники там Грицака дзвонити. Мати Василева, та що там почалось? Він вже втік з Києва, зробили план перехоплення, його перехопили, повернули в Київ. Я не хочу називати імена, але навіть після декількох місяців, коли він там був в Службі безпеці, деякі журналісти в Україні з Луганська почали розповідати, що не все так однозначно. Ти розумієш, у мене досі викликає це шок, і його відпустили, тому що він якісь покази дав. Ну, я не розумію, я вважаю, що люди, які взяли в руки зброю, або зрадили, такі як Єфремов не брав так руки в зброю, але йому не треба це було робити. Він організовував тих, хто тримав зброю в руках. Потім ці люди приходять, дають покази, і їх відпускають. Ну, я вважаю, під час війни люди, які відповідальні за розв'язання війни, повинні сидіти у в'язницях, як мінімум. Тому що безкарність потім призводить до того, що сценарий может повториться. Есть не с чем спорить. Продолжаем разговор про структуру оккупационных войск и их систему управления. Потому что все там говорят общие слова, вот ты хочу, чтобы конкретно. Про кадровых военных рассказали. Они составляют военную верхушку. Потом они там организовали вот этот набор наемников, прием с России, которых на самом деле, я тоже, это, может, ты знаешь, не знаешь, но знаешь точно, в московских военкоматах эти же военкоматы занимались вербовкой наемников. Не тех, кто в погонах, а тех, кого они просто отправляли в командировку туда, и там они типа трудоустраивались в армии ДНР, ЛНР. Это такая гибридная... Это, корпус, да. Это вот про эту часть армии, их так называемые, расскажи. Это же гибридная армия, как она устроена? Вот эта часть. І експортна, і імпортна. Ну, дивись, у відсотках умовно. 30% складає кадрові російські військові. І десь це 30, це і 60% складають оця зборна солянка з Росії, з України. І десь там 5 максимум відсотків оці з-за кордону всі. От оці 60% входять і ті, хто у нас зрадив батьківщину і пішов, це перший, другий армійський корпус, і ті, хто з Росії приїхали. В тому рахунку и казаческие формирования Российской Федерации. Это квазимилитарные группы, которые в Крыму действовали, еще до аннексии, там их во время оккупации действовали карателями такими, типа изображали народную толпу, да? И их тоже, откуда их, из Кубани туда, из Ростова? Дивись, зараз я тобі скажу, 67% це от вони всі разом. З цих 60% десь 20% були ці казаки, 10% це оці невідомі люди з Росії, які очаровані російським світом, і все інше це наші. Хто зрадив? У казаків дуже цікаво. В Росії є реєстрові і нереєстрові казаки. От реєстрові казаки, вони злились в першу чергу там. А нереєстрові – це Казіцин там і інші. Разницю поясні, от на чоловічському язикі. Реєстрові – це ті, які мають свої військові частини, які закріплені в статутах Збройних сил Російської Федерації. Прив'язані к російській армії офіційно. Так, навіть якщо ти, наприклад, пішов в казаче формування,
тобі там, наприклад, 17-16 років, а потім ти призиваєшся в армію, ти можеш не служити по розподіленню, а у тебе є окрема казача частина, до Понял. якої То есть там ти... эта структура отстроена Тобто при армії. на законодавчому рівні у них там все дуже серйозне. Казіцин – це не реєстрові, тобто це спеціальна, знаєш, така дуже гнучка структура, яка може діяти як громадське формування. І це теж дуже Их в зручно. России называли алкаши. Так, Прошу прощения. ти знаєш, у мене в Луганську, я їх теж називав алкашами, але своїх луганських місцевих, але ми бачимо, що це переросло, так? Да. Тобто є от такий костяк, а є от такий гнучкий механізм, Гібридний який вони використовують. І вони ж, ти ж пам'ятаєш, вони теж в 15-му році вони вже злились з Луганська, Донецька, їх вже не було, ну, фактично. Люди, які поїхали, очарувавшись там тим, що треба захищати рускоязичне населення Донбасу, там яровшевців, там бандеровців, там фашистів, так? Це невеликий насправді відсоток. Ну, це там 10%. Вот эти романтики русского мира. Так. Їх використовували як пушечне м'ясо. Вони навіть коли туди приїжджали, їх, їх за людей навіть не вважали. Их гнали на аэропорт, гнали в другие места активных боев. Да. Их как это страчивали, я как бы по-русски сказать, нет, пускали в расход. Да, пускали в розход. Питання в тому, що от 15-й рік реєстрові і нереєстрові казаки, які чітко в підпорядкуванні спецслужб російських діли, вони всі злились, тому що пішла розпорядка, да? Тому що чітко ФСБ і ГРУ розподілили вже в 15-му році зони впливу, і там вже стояли кадрові російські військові, спецслужбісти, яким не все. Оці романтики російського світу, вони перестали бути потрібні. В 15-му році. Они в лучшем случае уехали, а в худшем случае ми знаємо, уехали там вперед ногами. 90% польових командирів знищили. От останній Захарченко був вже вбитий. Так? А він фактично польовий командир, який би він не був, хоч він не зрадник, але він був польовим командиром Російської Федерації, якого вони використовували. Тобто, і вони його вбили, тому що він став незручний. І Дрьомова так само вбили. Ти уверен, що це не наші спецслужби їх вбили? Захарченка? Давай пройде років 10, і ми повернемось до цієї розмови, і я тобі все розповім. Але питання в тому, що з усіх польових командирів от вони знищили практично всіх. Розумієш? Всех харизматов, так называемых, да? Вот этих, которые «Русская весна», інтерв'ю каналу Life News. Тому що вони відпрацьований матеріал. Все, вони картинку для вторгнення регулярних військ вони відпрацювали. А далі у них з'являється амбіція. Умовно, от у тебе є зона підпорядкування. То есть этот дурак подумал, что он действительно там что-то себе представляет, а не аватарку на картинке. Безумовно. Вони подумали, що вони зможуть заробляти гроші там і так далі. ФСБ, ГРУ думає окремо, тому долю ми їх знаємо. Але сволі їх брали. До речі, подивись на Гіркіна. Він живий, він здоровий. Носу не кажет туда. Носу туди не каже. В Криму отдыхает только, я знаю, под охраной. Тому що Крим же там ФСБ, там все контролюється. Це інша ситуація просто трохи. А Донецьк, Луганськ – це зараз як сіра зона. Розумієш, якщо Крим вони повністю взяли під контроль, є бази ГРУ, ФСБ, є поліція, в Луганську є просто влади. случайно умереть. А в Луганську можна контрабанду зброї робити. Це, до речі, теж дуже цікава тема. Там же не тільки там просто бойові дії йдуть, там йде міжнародна контрабанда зброї, міжнародна контрабанда наркотрафіка йде. Там про контрафакт спірта і всього іншого я навіть не хочу казати. Це так само, як і в Придністров'ї така сама ситуація відбувається. Така сама ситуація відбувається в будь-якому конфлікті, де Росія приймає участь. Вони завжди роблять сіру зону, там, де вони пропускають чорні темниці. Так, на чому я завершив? Ці товариші відпрацювали, ці зони впливу розподілили. Після 16-го року вивели десь 6-7 російських кадрових військових, тому що їх потреба не потрібна була. Зараз там знаходиться від 5 до 7 тисяч кадрових російських військових на постійній ротації. Это тех, кого Росія назначила руководить всем этим разного рода збродом. Ні, це ротації. Керує військовою частиною бойових дій Герасимов.
і безпосередньо Шойгу. Вони відповідальні за військову складову через 12-те командування Південного військового округу, штаб, де знаходиться в Новочеркаській і в Ростові-на-Дону. Це військова складова, а спецслужби, політика і все інше працює через ФСБ і ГРУ. Ну і ясно, що політична складова як така загальна, ми ж бачили Сурков. Ну да. Зараз... Это политический, идеологический фронт, да. Угу. Так, це вже питання там ТКГ, нормандського формату і так далі. І от станом на зараз от у них є чітко сформований цей перший, другий армійський корпус, який вони переробили в перше і друге оперативне командування. Там чітко зони фінансові розподілені між ФСБ і ГРУ, казаків немає, з-за кордону цих найманців немає. Ну, фактично нема. Ну, хто, якщо не може повернутися до себе... Бомжують. Ну, фактично. Да. Фактично так. Вони вже, починаючи з 16-го року, зробили чітку, ієрархічну вертикаль, підпорядкування і структуру, яка працює і станом на зараз. І працює, ну, для них досить успішно. Это гибридная армия, так? Я б не сказав, це звичайна армія. Звичайно. Звичайно. Ну просто они, вот тут часть они добрали из местного пушечного мяса просто за деньги. Айдер, нема різниці, яка це людина. Абсолютно нет. Я говорю, что просто российская армия, российское военное командование за государственные деньги России Так, наняла там персонал. так, так. Вот этот. А фінансував це там умовно хтось з олігархів. Отдельный вопрос. А где кадыровцы, которые позировали на каждом, так сказать, перекрестке? А вони теж виконали свою роль. Більше не потрібно. И довольно быстро, да? Дуже швидко, перші 3-4 місяці. Тоже картинка. Картинка, виключно. Для устрашення. Не більше. Ну просто вони не розраховували, що ми не злякаємося. Ось і все. А почему их отозвали? А навіщо? Ну, яка їх... Ну, воевать, они же вроде такие боевики серьезные. Послухай, воює артилерія і літаки. Літаки не можуть воювати, тому що ПВО у них і ПВО у нас. Значить, воює артилерія. В Чечні нема артилерії, там армії нема, там внутрішні війська. Ну, то есть, когда закончилась фаза горячих пехотных столкновений, они А перестали... у нас по факту то й не було піхотних таких. Були спроби прориву, диверсій, і все. Ну, не, ну вот, например, оборона Донецкого аэропорта, там же были... Артилерія. Не, ну там же гнали Декілька тоже спроб этих... прориву було, да. але це не розказували, це не класичне уявлення плацдарменної війни, як під час Другої світової. Зараз будь-яка війна, починаючи фактично після Другої світової, вона синцентрична. Да, это я понимаю. Но вот эти все, я уж не помню их прозвищ, именно прозвищ, этих глав ДНР, ЛНР, их министров и так далее. Какая роль этим марионеточным структурам отведена? Они это тоже театр кукол такой? Ти знаєш, я сам собі задавав питання, от що повинно бути в голові у людини, яка навіть стає на керівну посаду? От в цій окупаційній адміністрації. Що там? Ну, я думаю, наживо, швидкі гроші, можливо, ще щось. Але от я собі думав просто, ти ж не зможеш нікуди виїхати в світ цивілізований. Тебе ж відразу закриють. Ну, і твоя версія, зачем? І у мене немає відповіді. Я думаю, що тільки гроші. Ну, неможливо. Весь світ для тебе закритий. Куди ти в Росію тільки зможеш виїхати? Тебе навіть в Туреччині і в Єгипті схоплять і нам передадуть. Тому що в Москву поїдуть. Тільки Росія, розумієш? Я не знаю, чим вони думали. Зараз я розумію, що, наприклад, пасічник в Луганську моєму, по-перше, він же СБУшник колишній. Я думаю, що у таких людей, які вже там зараз стоять, Пушилін, там пасічник, у них просто нема вже іншого виходу. Они по факту ничего там не решают, кроме, не знаю, асфальт переложить. Щось вирішують по місцю. Но к войне это не имеет отношения. Войной занимаются исключительно русские. Ні. Ти що? Як ти це собі... И вот, грубо говоря, если возникает конфликт интересов у местных вот этих элит марионеточных и у грушников, ФСБшников, там даже конфликта быть не может. Они просто говорят, что там все, прямое управление. Конфликт був у Дрьомова, у Казіцина, конфлікт був у Болотова. У них був конфлікт. І де вони всі зараз? Ну, понятно.
То есть там просто... Там же люди це зрозуміли. Я ж чому і кажу, я не знаю, ну вони вже без виходу там стоять. Слушай, а с кем ты общаешься? Вот последний вопрос по Донецку, по Донецку, Луганску. А с кем ты общаешься, люди там? Ну, они говорят, какие настроения там? Вот среди простых, условно говоря, извините, такое слово, людей. Вот что они про що мріяли, ну, про російські умовно, там такі, чи нейтральні, байдужі, да? І що побачили? Ось пройшло там уже скільки? 5-6 років. Ну, я тобі хочу сказати, вже 3 роки, як настрої не змінюються. Остання зміна настрою була це 3 роки тому, коли люди вже зрозуміли, що їх обманули, вони обманулись самі, ейфорія ця вже видихлась, війна вимотала. Але ти розумієш, визнати помилку досі ніхто не хоче. Вони кажуть, в більшості світу. Ти ж розумієш, насправді... Товарищ Сталин не знає, да, Путін не знає, це здесь місцеві, вот. Оця інертна маса, яка в нас і в Україні, до речі, от, знаходиться, ці 50-60%, вона ж в будь-якій країні світу така. Неважливо, це... І під любим флагом буде. І Великобританія, це США. Ці люди усюди. Це люди, які просто живуть своїм життям, да, вони там... Я говорю, у которых вход в мир починається з двері холодильника. Так. Там, в принципі, це ж те саме. Ми ж розуміємо, що це не мешканці Луганська, Донецька провернули цю всю халепу. Це все спецслужби Росії. Але тоді їх змогли за рахунок цієї інформаційно-психологічної операції, яка накрутилась там за 5 місяців, змогли переконати, що зараз буде як з Кримом. Зараз буде референдум, зараз хоп і туди. Потім вони зрозуміли, що як з Кримом не буде, що почалась війна, в Криму війни нема. Війна пройшла 2-3 роки, і вони зрозуміли, що ці керівники окупаційних адміністрацій їх дурять усюди. І у них сформувалася 3 роки тому, вже, от вона вже тримається, думка ця 3 роки, те, що та вже пофіг хто буде. Росія, Україна, аби війни не було. Так, це емоційне вигорання, ну якщо психологічно, я з психологами радився, це емоційне вигорання. Ну, русского кайфу, вот этих русских знамен вже немає. Прошло, да, в Криму тоже прошло. Вже немає. И теперь вот в последние 9 минут нашей программы я хочу, чтобы ты рассказал про Крым. Что вы знаете про Крым? Про действия спецслужб, военных, перемещение базы, ну в целом, понятно, что ты подробнее расскажешь. Ну вот просто даже не прибавить, только уточнить что-то. Ну, по розташуванню тут ніякої секретної інформації немає, тому що всі українські бази, які були військові, вони зараз знаходяться в підпорядкуванні Збройних сил Російської Федерації. Дуже цікаво діють по відношенню до кримських татар спецслужби, дуже серйозна йде робота там. В принципі, як мені повідомляють, список на карандаше, як так кажуть. Список є всіх вже, станом от на зараз, список є всіх, контакти є всіх, тобто телефони з дружиною, з дитиною, з другом, з братом. Тобто, ти розумієш, в чому плюс робот наших там спецслужб СБУ, там, світових, але цей самий плюс є і у росіян. В тому, що якщо ти маєш прив'язку до 1-2 людей з родини, ти знаєш все. Все абсолютно. За рахунок телефонів, комп'ютерів, там, ноутбуків. Все, ну, світ зараз такий, цифровий. Будь-яка штука, от телефон, все, вона залишає слід, ти можеш всіх вирахувати. Тобто, на карандаше є всі. А как это действует? Есть структура, которая занимается слежкой, документированием, прослушиванием вот этих... Це все ФСБ. Да? Це Какое все количество ФСБшников занимается там в целом контролем Крыма и крымскими татарами? Вот это, как я называю гибридные гетто, это можно назвать информационные, ну как не информационные, но информационные гетто такое. Они переписываются как в лагере, да? Нумеруют всех, да? Это вот очень важно, что ты сказал. Это работает какая по размеру структура? Как они этим занимаются? Я не можу тобі сказати, яка кількість... Ну, оценочно. 3 чоловіка не зроблять? Ні, ФСБ загальна кількість, я не пам'ятаю, яка. У мене є всі ці цифри, та вони навіть офіційно викладають. В Криму, наскільки мені відомо, вони ж підв'язані так само на
Ярський, правильно? Краснодар. Краснодарський, господи. Это наша украинская земля, это не Кубань. да. Вибачаюсь. Хотя Краснодар тоже. Ну, да. Вони підв'язані ж туди, але все ж керується з Москви, ми це розуміємо. Це декілька тисяч людей, які займаються цією всією роботою, тобто відділом технічним, відділом там слежки, оперативка, да, тобто місця роботи, це все ж відслідковується. Тобто кожен підрозділ займається, слідкує за кожним напрямком. Але ж питання не в цьому, розумієш? Питання в тому, що ті люди, які можуть чинити супротив, вони вже всі під ковпаком, а плюс до того, до всього, в Крим починають зараз намагатися асимілювати росіянами з інших областей, щоб розбавити оцей дух супротиву, Слушай, это их який обычная є. политика с 1783 года. Ну, знаєш, я це Новая перший волна. раз бачу. Мгм. Принаймні, там, на нашому житті незалежної України, Ну, правда? конечно. Це перший Я раз. все забываю, что ты родился позже 1783 года. Так. І для мене це, наприклад, підтвердження всіх тих історичних фактів. Та, от, про А які какой ти масштаб бедствия, вот это замена населения? Наши же уезжают. Це несоізміримо. Айдар, от дивись, 6 років, так? Окупація. Донець, Луганськ, Крим. Виросло вже покоління, фактично, дітей. Так? Ну, не поколение, все-таки за 6 лет поколение. Ну, послухай, давай так. Ми виїхали, умовно, дітям було 10 років. Зараз їм 16. Ну, они стали взрослыми. 16 да. років – це сформована вже Сознання. фактична людина. Ну, я сейчас не про сознание. Я вот про твою оценку. Например, мой один знакомый, который слушает все вот эти российские, на самом деле, сепарские российские каналы, и в том числе российское радио, вот это крымское, они же договорились за того, что в Крыму сейчас живет 3 миллиона населения. Что это значит? По оценкам украинским на момент начала временной оккупации 2 миллиона с чем-то там было. Это насколько, как вот по твоим данным, это реально, что они действительно так увели, они привирают, и насколько реально, вот сколько они туда привезли. И кто эти люди, кто эти, они военные, их семьи, там, чиновники, пенсионеры, кто это? А це додатково російські військові, це якийсь бізнес і це якісь люди по роботі, які по державі їх перевели з інших областей. Цифра набагато накручена, там немає стільки. Десь до 200 тисяч – це максимум. Ну, это тоже много, это До на 10% 200 больше. тисяч – це максимум, але враховуєте, Ну, скільки людей виїхало з Криму. да. І це я зараз не кажу, що це ж виїхала якась частина з Криму людей, і вони за весь цей час завезли якусь Просто все частину. отмечают. 3 мільйона нема, це Ну брехня. да, ну поэтому я так и думал, да, потому что это же совсем уже в 2-1,5 раза больше. Но все же замечают масштабы строительства вот этих всяких микрорайонов, которые заселяются людьми. И понятно, что это не местные, да? Вот. Кто, вот структура власти, реальная структура власти в Крыму, да, оккупационной. Кто там реально руководит и сколько много они завезли из России, и короче, роль местных и не местных вот, оккупантов, да, в системе вот этой фейковой власти Крыма, и какова реальная власть? У тебя 3 минуты. Ну, як би ти не хотів відійти до Криму і від Луганська, Донецька, не вийде, тому що воно все пов'язане, розумієш? От як ми говорили про цих фейкових керівників в Луганську, Донецьку, воно так само з Аксьоновим та й в Криму. Просто у нього цей переход по-іншому Ну відбувся. да, формально. Его как бы призначил, там Так. Путин короновал. Там, Так, ти розумієш? Але він такий же самий підневольний. І стратегію щодо Криму, асиміляції Криму, гуманітарної, тобто це мова, це історія, це культура, тобто це знищення кримсько-татарської, Понятно, да. української, це повністю вичистити українську татарську мову, насадити російський цей, викривлення історичного цього образу, це який був, так, інформаційна пропаганда. Це те саме, що діє там в Донецьку і Луганську, просто з невеличкою особливістю. Но в чем разница? Или все то же самое, по большому счету, просто названия другие? Там... Назва інша. А так і суть та ж. акцент по-іншому робиться. А відповідальними за Україну, точніше, в Збройних силах Росії, ФСБ, в ГРУ,
Одні і ті самі люди. Одні і ті То самі есть те же люди. самые люди курируют и Крым, и оккупированный, и Донбасс. То есть для них это и то оккупированные территории, рі- просто по-разному так, названы. і рішення все одно приймає тільки одна людина. Века. Це Путін. Всі вони звітують йому. Просто питання в тому, наприклад, фінансове. Хто буде будувати цей квартал? Хто буде Ну, це качати понятно, да, там нафту? уже, да. Хто буде добувати вугілля? От різні вже ходаки, різним людям віддається. І при всьому при тому ці люди, які качають, викачують звідти ресурс, вони ж і фінансують на тих напрямках те, що їм потрібно. Но это уже деталь. Смысл в том, что с чего мы начали. Можно называть по-разному и русские нарративы использовать, там называть Крым таким, там Ордло таким. По факту никакой разницы ты не видишь. Вот Нема. изучая Тому ситуацию. що стратегія, що по відношенню до України, у них одна. Цельные люди, что я могу тебе. Ну, вони, якщо ми їх розглядаємо з точки зору державотворення і стратегії, ну, повір, у нас дуже серйозний противник. Дуже серйозний. Это правда. Спасибо моему гостю за трезвый взгляд на жизнь, за правду, за то, что он каждый день занимается очень важным делом, а именно пишет будущий Нюрнбергский приговор. Так? Ну, я хотів би дійти до цього, і я що наші матеріали будуть враховані. Смотрите АТР. Встречаемся каждый день с понедельника по пятницу. Не переключайтесь.